Відповідно до законів України про ринок природного газу, постановою Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, затверджено, власники комерційних вузлів обліку природного газу, крім тих, що використовуються в побуті, повинні до 27 травня за власний кошт забезпечити облаштування засобами дистанційної передачі обліку власні комерційні вузли. Згідно кодексу газорозподільних систем, з метою удосконалення системи обліку природного газу, а також підвищення рівня достовірності вимірювання об'єму природного газу комерційними вузлами обліку, а також для забезпечення організації добового балансування на ринку природного газу в Україні кодексом газорозподільних мереж непобутових споживачів зобов'язана, їм необхідно оснастити власні вузли обліку природного газу системами дистанційної передачі даних. Встановлення приладу обліку природного газу є не примусовим, а обов'язковим. Принаймні так прописано у кодексі газорозподільних систем. До цього потрібно поставитись серйозно. У протилежному випадку наслідки не змусять себе чекати. Останній термін, до якого вони повинні виконати ці роботи, це 27 травня 2018 року. Тобто ті організації, підприємства, установи, які до цього часу не зможуть облаштувати свої вузли обліку системами дистанційної передачі даних, можуть бути відключені від газопостачання. Звісно, це не дешева річ, але ми повинні діяти в межах кодексу, який регламентує відносини між споживачами, а також між газорозподільними організаціями. Наразі законодавством передбачено облаштування комерційних вузлів приладами обліку природного газу тільки для непобутових споживачів. Мешканців приватного сектору та багатоповерхівок постанова Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, поки що не стосується.